30 років Запорізькій Червоній Руті. Саме у далекому 1991 році на одному із місцевих футбольних стадіонів об'єдналися сотні молодих, запальних та яскравих артистів зі всієї країни. Своїми виступами вони не лише започаткували культурну революцію, але й кардинально змінили історію вітчизняної музики. Детальніше про спогади та особливості проведення фестивалю дізнавалася музична Анастасія Тацій. Свято сучасної пісні та популярної музики. Саме так вже понад 30 років позиціонує себе всеукраїнський молодіжний фестиваль «Червона Рута». У 1991-му конкурс завітав і до Запоріжжя. Тоді на футбольному стадіоні «Металург» об'єднались кілька тисяч шанувальників вітчизняної культури із різних куточків країни. Місцеві журналісти, які висвітлювали тодішні події, згадують патріотичний настрій, що ним було просякнуте повітрям, закарбувався у пам'яті назавжди. Зараз можна думати, що це була молодість, це перші завдання, може, журналістські. Але ж по значимості це була подія, яка всколихнула всю Україну. І тому тут особисте накладується на всеукраїнське, і тому назавжди я буду і мої колеги, і виконавці. Назавжди будемо пам'ятати цей період. Запорізька «Червона Рута» відкрила естраді чимало відомих українських артистів. Серед них – гурт «Плач Єремії» та співак Андрій Кузьменко, відомий потім як фронтмен Скрябіна. Разом із ними на одній сцені виступав і запорізький пісняр Анатолій Сердюк. Тоді він вперше представив свою пісню «Вставай, Україна», що стала символом національної єдності народу. Душею я вже був українцем, я відчував настрої суспільства, і ця пісня передавала настрої суспільства, бо вже хотів народ мати власну державу. Червона Рута, коли сюди приїхали сотні музикантів зі всієї України. Так, і трошечки процес демократизації хоча б на публіку показати треба було. Запорізькі журналісти також зазначають, попри те, що наразі фестиваль переживає не найкращі часи, у спогадах багатьох він залишається символом культурної революції держави.